Вибори стали кращими. Активісти громадської мережі «Опора» розповіли про особливості виборчої кампанії на Буковині. Присутніми на зустрічі були й представники політичних сил «Батьківщина», «Свобода», «Громадська позиція» та «Самопоміч». За круглим столом говорили про відмінності теперішніх виборів від попередніх. Ці вибори будуть кардинально відрізнятися від попередніх виборів парламентських. Хоча, звичайно, правила не змінилися, і це є, напевно, основною такою проблемою, тому що ми будемо вибирати народних депутатів за тією самою системою, що й обирали в 2012 році. В Чернівецькій області загалом організовано виборчий процес на належному рівні. Окружні виборчі комісії працюють, засідають. Таких якихось складнощів, які, наприклад, виникали на президентських виборах, ми не спостерігаємо. Проте, попри добре організований виборчий процес, все ж трапляються порушення. Загалом, це недотримання вимог чинного законодавства кандидатами. Відсутність вихідних даних на агітаційній продукції, оплата агітації не з виборчого фонду та ненадання звітності про використання коштів. Серед буковинських кандидатів в народні депутати є й такі, які просто копіюють чужу виборчу програму. Один з кандидатів по 202 округу взяв просто програму з округу Чернігівського в 2012 році іншого кандидата. Ну, там тільки змінили чернігівчани на буковинці і, власне, інші кандидати. А взагалі в 201 окрузі є навіть досить ідентичні програми від двох кандидатів, від самовисуванця, від політичної партії. Активісти мережі «Опора» кажуть, що сьогоднішні вибори змінили своє обличчя. Тепер замість спортсменів та співаків, партії, які розраховують на перемогу, набирають свою команду громадських діячів з Євромайдану та військових, які відзначились в зоні АТО. Однак головним пріоритетом на сьогодні для всіх залишається прозорість виборів. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.